Самодостатні регіони. Уже восени в головний закон країни внесуть зміни у частині децентралізації влади, заявив голова парламенту Володимир Гройсман на консультаційній раді з чільниками регіонів. За його словами, наступні місцеві вибори у жовтні пройдуть на базі вже реформованої системи місцевого самоврядування. Шлях цих перетворень ми маємо укласти в наступних 9 місяців, за які маємо прийняти ряд законодавчих змін, в тому числі змін до Конституції, де сформувати і на рівні областей, і районів повноцінну владу, яку будуть обирати люди, яка буде їм підпорядкована, які будуть мати свої податки. І це все зробить Україну не слабшою, а сильнішою.